Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо вологостійкі динаміки, коаксіальної динаміки від компанії Ground Zero, серія Marine, артикул комплекту JZRM-165X. Акустика розміром 16,5 см, постачається фірмою упаковці. Це морська серія динаміків. Навіть стійка до соленої води. В комплекті інструкція невеличка. Захисні решітки металеві. В білому кольорі динаміки. Ось так. Мають вигляд такий. Також є дроти підключення в комплекті. Номінальна потужність даних динаміків, як заявляє виробник, 60 Вт. Максимальна потужність 120 Вт. Другий динамік також з захисною решіткою в комплекті. Монтажна глибина даних динаміків 55 см. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Магніт закритий гумовою накладкою. Кошик штампований зі сталі. Дифузор з майлару. І маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір 4 Ом у цих динаміків. І також чутливість 91 дБ.